Напередодні Дня Героїв в обласному центрі вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні та поклали квіти біля стели Героям Небесної Сотні. Сьогодні 23 відзнаки «Воля та мужність» отримали учасники бойових дій Хмельницького. Про це Суспільному сказав радник міського голови з питань АТО Ігор Олійник. Служу народу України. Ми сьогодні вручили 23 нагороди відзнаку міського голови «Воля та мужність» та 4 квартири. Одна квартира – це йде по програмі співфінансування 50 на 50, 50% платить місто в бюджет, 50% – учасник бойових дій. Інша квартира – місто заплатило за ту квартиру, учасник бойових дій її сам підшуковує. Ну і інші дві квартири – це внаслідок перемовин міського голови з забудовниками. Учасник АТО ООС Руслан Пивоварчук каже, в 2014 році отримав повістку із військкомату та був мобілізований. 2014-2015 рік, 93 окрема механізована бригада міста Щастя. Сьогодні ветеран АТО отримав гроші на квартиру із міського бюджету. Руслан Пивоварчук додає, для нього День Героїв – свято, а подібні заходи, каже, ще один привід зустрітися із побратимами. Це неважливо, навіть получив фінансування на житло. Наші хлопці хоч чимось зустрітися якось, щоб трохи-трохи підтримали один одного. Прийшов вшанувати пам'ять загиблих в російсько-українській війні голова обласної спілки учасників АТО Володимир Шрубковський. Ми згадуємо всіх хлопців, які полягли за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Поки ми пам'ятаємо їх, поки, як то кажеться, пам'ять живе в наших серцях, вони будуть жити з нами постійно. Чоловік додає, на Хмельниччині більше 18 тисяч тих, хто захищає кордони України та отримали статус учасника бойових дій. Володимир Шрубковський каже, за офіційними даними загинули на Донбасі 33 військовослужбовці з Хмельницького. Всього по області 225 осіб. За неофіційними даними, каже, більше. Кількість загиблих вона вже перевищила більше 300 чоловік. Це разом з тими, які ми моніторили, які були і загиблі, і померли вже від хвороб, від поранень. Останнє це поховання буде в Славуті. Це хлопець, який в 2014 році при обороні Луганського аеропорту загинув, вважався пропавшим безвісті. Двічі робилося ДНК. На сьогодні визнаний таким, який був опізнаний. І фактично в неділю буде і поховання. Всього відзнак «Воля та мужність» 2017 року отримали більше 200 учасників АТО ООС з обласного центру, додає Ігор Олійник. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.